Наприкінці місяця, 19 грудня, відзначають велике церковне свято – День Святого Миколая. А найбільше цього дня чекають дітки, адже саме в ніч на Миколая її чарівною, і всі чекають подаруночки під подушечку, які приносить Святий Миколай чемним діткам. Ми від телеканалу «Бруда Онлайн» щиро вітаємо усіх Миколів з Днем Ангела і бажаємо доброго здоров'я, удачі та процвітання в житті, досягнення усіх мрій. Бажаємо в День Святого Миколая усім отримати найзаповітніші подарунки. Мій святенький Миколаю, приходь скоріш, благаю, я до тебе помолюся і тихенько пригорнуся. Щастя дай моїй родині і коханій Україні. Якщо будеш ти добрим до людей.